Колись тут жили мисливці на мамонтів. На цьому місці знайшли залишки городища часів 10 століття. А взагалі Дубенське Мирогоще віддавна славилося мирним співіснуванням представників різних культур, народів та релігій. У скромному нині селі свого часу гостювали відомі європейські та українські інтелігенти. Людей притягувала сюди неначе якась таємнича сила. Донині у минулому Мирогощі більше запитань, аніж відповідей. Тихе, мирне українське село. Щоб уявити, як виглядала ця місцина у минулому, варто звернути увагу на її розташування під горою. Археологи знають напевне, багато тисяч років тому велетенські мамонти були зручною мішенню для мисливців, що облаштовували засідки на жертв зверху. Про це свідчить багато давніх знахідок. Історія села може справедливо нараховувати до 30 тисяч років, а може навіть і більше. Адже ще в епоху льодовика там проживали перші мисливці на мамонтів, на узвищах якраз цього Мізицького кряжу. Це одна з найвищих таких ділянок на Дубенщині. І там були відкриті їхні стоянки. З цих узвищ було зручно спостерігати, як, скажімо, пересуваються мамонти, відповідно, вести промисел і полювати. Ось залишки давніх тварин, що повертають у тисячолітнє минуле Мирогощі. Пізніше на Медуновій горі та суміжних узвищах проживатимуть люди різних епох та культур. Гориста місцевість забезпечувала природній захист від різних загроз, що створювало сприятливі умови для виживання. В період енеоліту це було населення пізньотріпільської культури. В добу епохи бронзи її населяли племена культури шнурової кераміки. Це кінець 3-го, початок 2-го тисячоліття до нашої ери. І все це населення позалишало чисельні після себе пам'ятки у вигляді артефактів, у вигляді поховальних пам'яток. Мирогоще і територія довкола виявилася справжнім клондайком для археологів. Дослідження проходили майже у 20 різних місцях. Знайдені артефакти та пам'ятки нараховують тисячі, а подекуди десятки тисяч років. Складається враження, що тут давно зароджувався центр людської активності. В 11 столітті сюди прийдуть київські воїни, і поселення набуде всіх необхідних ознак слов'янського городища. А до того тут проживали представники різних відомих культур. Вони залишили чимало цікавих артефактів. У Мирогощі вчені знайшли давні гробниці та могили. Зокрема, так виглядає поховання висоцької культури. А це захоронення здійснено за іншим обрядом. Так ховали покійників приблизно 3000 років тому. З періодом Київської Русі в цей час на території села було розташоване городище, досить потужне укріплення, яке складалося з кількох ліній оборони, валів, ровів. І воно було теж розташоване на одному з мисів Мізицького кряжу. Це урочище відомо як Медунова гора або ще Христова гора. Там, згідно народного переказу, колись стояла церква, і от вона пішла під землю, і ця назва просто залишилася. Але історія оповідає, що тим урочищем просто володів свого часу чех Медуна, і від того така назва. Центр життєдіяльності городища зміщується на місце, де нині розташована ось ця 200-літня дерев'яна церква. Дехто припускає, її спорудили на місці язичницького капища, що було звичайною практикою на той час. Проте очевидних доказів, окрім давніх досліджень Юрія Шумовського, на жаль, немає. Перша писемна згадка про Мирогощу стосується 16 століття. Що датується 1545 роком. Її знаходимо в описі Луцького замку, в спеціальній грамоті Казимира Любомирського про те, що в селі Мирогощі не потрібно брати мита. І трішки пізніше знаходимо скаргу кремянецьких міщан про те, що у Мирогощі все-таки мито беруть. Гнєвош Єловицький бере по грошу із воза. Докази того, що тут брали мито з купців, віддзеркалені у старих назвах села, вважають краєзнавці.
а сучасна назва відображає мирне та успішне співіснування різних громад. Однак документальних свідчень про середньовічну історію села збереглося дуже мало. Древні назви села так і називаються, так і зберігають пам'ять про це. Метівщина, Волиця, Загребля, Завалля. Тобто уже в назвах відчуваємо відгумін далеких часів. За свідченням Якова Пури вважається, що село Миргоща називається від назви Мирна Гоща. Тобто на цих теренах поселилися мирні пришельці, які не мали наміру воювати із сусідніми племенами. Багато запитань вчених викликають ось ці козацькі хрести біля церкви. Кого і при яких обставинах тут було поховано, наразі невідомо. Успішне минуле Мирогощі тривалий час визначав міжнародний поштово-пасажирський тракт. Краєзнавці вважають, що оскільки він пролягав через село, тут гостювало багато цікавих та відомих людей. Дехто з них по-особливому згадував Мирогощу. Долю багатьох міст та сіл у минулому визначало їхнє географічне розташування. Торгівельний шлях, що пролягав повз населений пункт, ставав щасливим квитком в успішне майбутнє. Через те Мирогощу дехто охрестив посестрою Дубна. Мирогоща наша середньовічна, цікава багато чим, але особливо, мені здається, трасою, поштово-пасажирським трактом міжнародним, який проходив сюдою і вів із Києва у Європу. І якщо назвати імена світової величини, починаючи від королів польських, від гетьманів українських, від князів острозьких і кінчаючи Тарасом Шевченком, Онореди Бальзаком і багатьма-багатьма іншими, то вони не могли проминути нашого села. Звичайно, достовірних даних, що свідчать про перебування у Мирогощі відомих людей до початку ХХ століття, немає. Хтось згадував у власних мемуарах, а хтось, мандруючи на схід, не міг оминути села. На цьому й ґрунтуються припущення краєзнавців. У 19 столітті до торгівельного додався залізничний шлях. Під час Першої світової війни поруч Мирогощі проходила лінія фронту. Мирогоща, через шлях через Мирогощу пролягав багатьох відомих людей. І Симона Петлюри, скажімо, і Теодоровича. Ну і є фотографії, які засвідчують за те, що про те, що в Мирогощі зупинявся перший бронепоїзд. Через Мирогощу проходило 1500 військовополонених австрійської армії. Гудзик, який діти принесли в музей австрійського солдата, також про це свідчить. У 19 столітті минуле Мирогощі докорінно змінюють переселенці. Тут європейці зводять цілі квартали. Як потоваришують з ними місцеві жителі? У 19 столітті до Мирогощі переселиться велика кількість чехів. Вони визначають економічний успіх села, ознайомлять корінних українців з інноваціями у сільському господарстві, зокрема, та стануть провідниками західноєвропейської цивілізації взагалі. Є спогади чехів, які приїхали сюди в Мирогощу в 1863 році. І такі спогади цікаві. Вони кажуть, що Мирогоща складалася з української Мирогощі, потім вони побудували чехи собі чеську Мирогощу. Причому навіть вулиці називали так, як в Празі. Скажемо, мала сторона у Мирогощі є. От, і вони ходили туди через потічок, через місточок. У Мирогощі з'явилися хмільники. Тут у 1871 році сім'я Вацлава Лінгарта будує дві пивоварні. Пиво, що за якістю було на рівні з баварським чи саксонським, прославило село на всю Європу. До речі, випускали до 15 різних видів хмільного напою. Чехи, поселившись на території Мирогощі в 1870-х роках, привнесли знання свої щодо обробітку землі, щодо випічки, щодо організації господарства, будівництва. От і чим збагатилась культура і українського села. У цьому приміщенні, побудованому перед Першою світовою війною, діяла школа.
Незважаючи на утиски з боку царської влади, питаннями освіти та пропаганди української ідеї тут займалися ще й з середини 19 століття. Наша Мирогощенська школа закладена була ще, я так думаю, що ми не маємо добрих точних даних, взагалі офіційно 1869 рік, а насправді школа раніше ще була, тому що не враховується церковно-приходська школа, яка, напевно, була до того часу, поки вона не стала двохкласним училищем, як тоді називалося в Мирогощі. У цій школі із 1908 року навчався відомий український поет, прозаїк, літературний критик і публіцист Валеріан Поліщук. Пізніше письменник згадуватиме, що геометрія та природознавство справили на нього найбільше враження саме у Мирогощанському народному училищі. Своє захоплення та пристрасть до математики, а пізніше архітектури, він пронесе через гімназію та інститут. Навчався у селі Мирогощі на початку ХХ століття майбутній класик української літератури, родом із села Більче, це колишній Дубенський повіт, зараз це Демидівський район. І він навчався тут у однокласному училищі. Валеріан Поліщук, котрий при житті видав більше 40 книжок, а потім був репресований, зник у сумнозвісному Сандормосі, довго не знали, де його місце могили. На початку ХХ століття Мирогоща була успішним економічним та культурним центром. Тут мирно співіснували різні народи та громади. А по-іншому і не могло бути. Про це свідчить як перша частина у назві села, так і подальша його історія. Зрештою, були і свої винятки.